передала нам від наших прадідів, дідів в спадщину хрест. Він стоїть дуже і дуже давно. Доля його, хрест отут біля будинку культури, доля його дуже важка. Він падав, його встановлювали, і ми в цьому році вирішили, щоб когось попросити, щоб хтось оновив і хрест, і огороду. Но наша голова Ліда Васильівна на наше прохання звернулася до заступника Івана Комоносвійовича, директора Білозаводу номер один, він тут присутній. І в мене до нього питання. Іван Степанович, скажіть, будь ласка, ви дали згоду на те, що ви зробите нам цю святиню села, бо люди йдуть коло нього і хрестяться за мир, за благополуччя і просять у Бога цього. І ви нам пообіцяли, що зробите до трійці. Прийшла трійця – нема, прийшов місяць після трійці – нема, прийшов другий – нема, прийшов третій – нема. Я виясняю всі з того голові, вона каже, вже не будуть в нас і вони будувати. То, Іван Степанович, що змусило вас не виконати своє зобов'язання і не побудувати нам цей хрест, який ви обіцяли? Чи якщо ви побудуєте, то скажіть, чи побудуєте і коли? Ніхто не відміняв побудову хреста. Я не знаю, хто вам сказав і голова що таке сказала. Доручення підписано і люди займаються. Я думаю, протягом тижня хрест у вас буде стояти на тому місці, де вам... Давай, що...